Переходимо до в'язання ковтинки. Ковтинка в мене рожева, а ви обираєте вже той колір, який вам до вподоби. Починаємо з 22 повітряних петель. І тепер будемо в'язати навколо ланцюжка по колу. Починаємо з другої від гачка петлі, в неї в'яжемо прибавку. Це в нас перший рядок. Тепер в'яжемо 19 стовпчиків без накиду. В останню петельку ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. Тепер по іншій стороні ланцюжка ми в'яжемо ще 19 стовпчиків без накиду. Тут у нас ще залишається одна петелька, в неї в'яжемо прибавку із стовпчиків без накиду. В це місце тепер ставимо маркер початку ряду з контрастної ниточки. І другий рядок починаємо з 2 прибавок з стовпчиків без накиду. Тепер будемо в'язати напівстовпчиками з накидом. Робимо накид. У нас якби 3 петлі на гачку і пров'язуємо їх разом. В'яжемо 4 півстовпчики з накидом. Тепер робимо прибавку з півстовпчиків. І комбінацію 4 стовпчики прибавка повторюємо ще 2 рази. Тепер робимо ще 4 напівстовпчики з накидом. І в 4 тепер петлі вершини ми в'яжемо 4 прибавки, але стовпчиками без накиду.
І з іншого боку тепер повторюємо. В'яжемо напівстовпчиками з накидом, в'яжемо 4 півстовпчики прибавка з півстовпчиків, повторюємо тричі. Тепер робимо ще 4 півстовпчики з накидом. І в останні 2 петлі ми робимо 2 прибавки, але стовпчиками без накиду. В цьому місці робимо додатково 1 стовпчик без накиду для зміщення початку рядка і маркер переставляємо. Третій ряд ми починаємо з в'язання стовпчиком без накиду. Ми в'яжемо прибавка 1 стовпчик, прибавка 1 стовпчик. Далі будемо в'язати півстовпчиками з накидом. 2 півстовпчики. Прибавка з півстовпчиків. П'ять півстовпчиків з накидом. Прибавка. Чотири півстовпчики з накидом. Прибавка. 5 півстовпчиків прибавка. І ще 2 півстовпчики з накидом. Тепер в'яжемо стовпчиками без накиду. 1 стовпчик прибавка, стовпчик, прибавка. Прибавка, стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик без накиду. Тепер переходимо на напівстовпчики з накидом, в'яжемо 2 півстовпчики, прибавка, п'ять півстовпчиків прибавка,
4 півстовпчики прибавка. П'ять півстовпчиків прибавка. Два півстовпчики. І закінчуємо рядок стовпчиками без накиду. Стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик, прибавка. Четвертий рядок починаємо стовпчиками без накиду. Прибавка. Два стовпчики, прибавка, два стовпчики. Тепер в'яжемо 26 півстовпчиків з накидом. Тепер переходимо на в'язання стовпчиками без накиду. Робимо два стовпчики, прибавка, два стовпчики, прибавка, прибавка, два стовпчики, прибавка і два стовпчики. Тепер знову в'яжемо 26 півстовпчиків з накидом. І тепер закінчуємо стовпчиками без накиду. Робимо два стовпчики, прибавка, два стовпчики, прибавка. П'ятий рядок починаємо з 10 стовпчиків без накиду. Двадцять два напівстовпчики з накидом. Тепер в'яжемо 5 стовпчиків без накиду.
На цьому наш 5-й рядок закінчується. Він у нас не повний, а лише ось частинку. Робимо один сполучний стовпчик і ниточку відрізаємо. Беремо голку і вводимо тепер її в наступний стовпчик. І через центр останнього сполучного стовпчика виводимо на зворотній бік. Так, у нас кінець в'язання виходить тут плавний і нічого не видно. І тепер виводимо ниточку трошки далі і, пропускаючи через полотно, ховаємо її всередині. Кінець відрізаємо. І так само ховаємо кінець від початку в'язання. Уже оця коротша частина, це в нас буде комірець. А отут, де довше, де ми тільки що в'язали 22 півстовпчики з накидом, ми з цього боку продовжуємо в'язати спинку нашої ковтинки. Будемо в'язати поворотними рядками. І 6-й рядок у нас буде 26 півстовпчиків з накидом. Тобто, якщо ми тут ось по центру пров'язали 22, нам треба 26. Ми повинні захватити з боків і ще 2 петлі, щоб у нас вийшло ось тут 26 півстовпчиків з накидом. Приєднуємо нитку. Для підйому зробіть 2 повітряні петельки. І 6-й рядок в'яжемо 26 півстовпчиків з накидом. Далі ми весь час будемо в'язати лише півстовпчиками з накидом. В кінці тепер нам потрібно зробити 2 повітряні петельки перед поворотом. Розвертаємо в'язання. І 7-й рядок в'яжемо також по одному півстовпчику з накидом у кожну петлю. Всього 26 півстовпчиків з накидом. В кінці також не забувайте робити 2 повітряні петельки для підйому. Розвертаємо в'язання. 8-й рядок ми починаємо з прибавки з півстовпчиків з накидом. Тепер в'яжемо 24 півстовпчики з накидом. І закінчуємо в останню петельку також прибавкою з півстовпчиків.
2 повітряні петельки для підйому, розвертаємо і 9-й рядок в'яжемо по одному півстовпчику в кожну петлю, всього 28 півстовпчиків з одним накидом. В кінці 2 петельки для підйому. Десятий рядок починаємо з 10 півстовпчиків з накидом. Тепер робимо прибавку, в'яжемо 6 півстовпчиків, ще одну прибавку робимо. І тепер 10 півстовпчиків до кінця рядка. Так, тепер далі 11, 12, 13 і 14 рядок у нас просто 30 півстовпчиків з накидом. В кінці 14-го рядка робимо сполучний стовпчик, ниточку відрізаємо і в кінці тепер ховаємо в полотні. Так, ось таку маємо основну частину ковтинки нашої. Комірець загинається тут, зверніть увагу, що в нього зворотній бік, а сама ковтинка у нас йде лицевою стороною. Тобто, якщо ви одягаєте на ляльку, то початок в'язання у вас буде з лівого боку ляльки. Приміряємо. Маркер можна вже прибрати. Приміряємо до тільця лялечки. Ось таким чином буде розташовуватися ковтинка. Вона йде трошки, як ви бачите, вона йде трошки вільною, але прикріпиться до тулуба завдяки ручкам, і так додатковими стіпками ми пришиємо. А зараз давайте зшиємо її ось так ось по центру, отут буквально 1-2 стібочки, і в це місце пришиємо декоративний гудзик.
ось на маленькій лялечці. Ось він знаходиться де. Для зшивання я використовую звичайну швейну нитку. Складіть ось так навпіл, щоб знайти центр. І відповідно пришити в одному місці. На одному рівні. І сюди ж пришиваємо гудзик. Ось так. Тепер вийшло. Ручки починаємо в'язати з пряжі тілесного кольору. Перший рядок це у нас 5 стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. Затягуємо. І другий рядок в'яжемо 5 прибавок. Третій, четвертий і п'ятий рядок ми в'яжемо по одному стовпчику у кожну петлю, всього 10 стовпчиків без накиду. Шостий рядок ми в'яжемо 3 стовпчики. Убавка. Три стовпчики. Убавка. Сьомий рядок, 8 стовпчиків без накиду. В ручках у нас будуть набиватися тільки долоньки, тому зараз час це зробити. Тепер змінюємо колір на колір ковтини, якою ми в'язали. У мене це ось рожевий. І тепер
рожевою ниткою в'яжемо 8 рядок, 8 стовпчиків без накиду. Тілесну ниточку вже можна буде відрізати. Хвостики зав'язуємо і ховаємо всередині. Дев'ятий ряд в'яжемо стовпчик, прибавка і повторюємо цю комбінацію 4 рази. Наступний 10-й рядок в'яжемо тільки за задні стінки петель. В'яжемо 12 стовпчиків без накиду. Одинадцятий рядок в'яжемо 12 стовпчиків без накиду, як зазвичай за обидві стінки петлі. Дванадцятий рядок ми починаємо з однієї убавки і в'яжемо 10 стовпчиків без накиду до кінця рядка. Тепер 13 і 14 рядок ми в'яжемо 11 стовпчиків без накиду. П'ятнадцятий рядок починаємо з убавки однієї і 9 стовпчиків до кінця рядка. Тепер з 16 по 20 рядок в'яжемо 10 стовпчиків без накиду
по колу. Останній 21 рядок ми в'яжемо 5 убавок. Закінчуємо сполучним стовпчиком. Хвостик від ниточки залишайте трошки довшим, щоб була змога пришити руку до тулуба. Але спочатку не забудьте затягнути останній рядок, щоб було гарне і акуратне закінчення руки. Тепер нам потрібно зв'язати манжетик рукава. Для цього знайдіть рядок, в якому ми залишили передні півпетлі, будемо в'язати за них. Тримайте руку таким чином, щоб долонька була в направленні від вас. І починаємо ось в першу петельку. Закріплюємо нитку. І цей манжетик у нас буде 3 рядка по 12 стовпчиків без накиду. Як зв'язали перший рядок, за допомогою довгої голки зручно буде заховати хвостик від початку в'язання. Все зайве відрізайте. Так, і залишається нам перший зв'язаний рядок, ще 2 рядка по 12 стовпчиків. В кінці робимо один сполучний стовпчик, ниточку відрізаємо, беремо голку і робимо наш кінець в'язання таким плавненьким.
а хвостик ниточки ховаємо також всередині іграшки, всередині деталі руки. Але додатково можна зробити пару стіпків для закріплення. Ось виходить у нас така рука. Тепер потрібно зв'язати другу за такою ж схемою. Тепер давайте пришиємо ручки до тулуба. Але перед пришиванням нам потрібно рівненько розмістити ковтинку на тулубі нашої лялечки. Розташуйте її симетрично до животика та попередньо наколіть булавками, щоб вона не здвинулась. Комірець можна отак відвернути. І будемо пришивати руки ось тут вгорі, якраз під комірець. Ручки також слід попередньо приколоти до тулуба. Старайтеся розмістити оцим швом, де в нас манжетик сходився, до тулуба, щоб ззовні у нас була рівненька, красива ручка. Одразу перевіряйте на симетрію. Так, наче ось так ось в мене рівненько виходить. І тепер беремо голку, заправляємо залишені ниточки в вушко і пришиваємо руку до тулуба. Так, найголовніше це проколоти голкою і полотно в'язане від ковтини і зачепити одразу тулуб, щоб рука трималася міцно. І таким чином ми одразу і зафіксуємо ковтину, щоб вона не спадала. Тепер ось проколюю наскрізь руку. І таким чином повторюю ще буквально 2-3 стіпки для надійності.
Тепер нитку не відрізаємо. Нам потрібно закріпити ручку ось в такому зігнутому положенні. Для цього ми голкою виводимо десь в цю точку приблизно, і також таким чином одним-двома стіпками фіксуємо руку. Далі цією ж ниткою потрібно буде зробити ось тут на ковтині додатковий стібок, який зафіксує її положення на тулубі. На камеру мені було трошки невдобно шити, тому зробив це за кадром. Ось. Так виглядає в нас одна сторона, і з іншої сторони робимо так само. Закріпляємо спочатку верх руки, потім згинаємо її, пришиваємо до животика. Можливо, гарніше буде, якщо пришити на різних рівнях ручки. І потім цією ж ниткою закріпляємо ось тут збоку ковтину до тулуба. Так, ось все пришив. Повертаємо комірець на місце, розправляємо його, поправляємо гудзик. І в нас вже готовий тулуб лялечки. Переходимо до в'язання голови. Голову в'яжемо тілесною ниткою. Початок у нас доволі стандартний. Набираємо в кільце мігурумі 6 стовпчиків без накиду, і потім, прибавляючи в кожному рядку 6 петель, ми в'яжемо до 7 стовпчиків прибавка і повторюємо далі 5 рядків просто по колу 54 стовпчики. Ось далі на схемі. Я вам зараз покажу, просто щоб не витрачати час відео. Сімнадцятий рядок ми починаємо з 27 стовпчиків без накиду. Тепер в'яжемо убавка 3 стовпчики і повторюємо 5 раз. І закінчуємо цей 17-й рядок однією убавкою. 18-й рядок починаємо з 33 стовпчиків без накиду. Тепер робимо 2 повітряні петельки і 2 петлі в полотні пропускаємо. Це буде отвір для оченят. Тепер в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. Знову робимо 2 повітряні петлі. 2 петлі пропускаємо.
І в'яжемо 5 стовпчиків до кінця рядка. Ось ми сформували якраз отвори для очей. 19 рядок, починаємо з 27 стовпчиків без накиду. Тепер в'яжемо прибавка, 2 стовпчики, прибавка, 2 стовпчики. На цій ділянці в'яжемо лише за половинку петель повітряних, також прибавка і 2 стовпчики. Робимо одну прибавку, 1 стовпчик і тепер прибавка, 2 стовпчики, прибавка, 2 стовпчики, прибавка, 2 стовпчики. І завершуємо ряд однією прибавкою. Тепер 20, 21, 22 і 23 рядок ми в'яжемо просто по колу 56 стовпчиків без накиду. Після 23 рядка тут уже можна встановити очі на безпечному кріпленні, але перед цим, саме для цієї лялечки, я рекомендую вишити спочатку вії та бровки. Для цього використовуємо чорну нитку, голку виводимо ось на початку отвору для ока і перша вія у нас іде за розміром, рахуйте, 2 стовпчики і 2 стовпчики угору. Повертаємо голку в початкову точку. І тепер вколюємо її ось по діагоналі через один стовпчик. Для бровки тепер 1, 2, 3, на 4 рядка вище і ось у початок. Довжину стіпка робіть на 3 стовпчика і зміщуйте його вниз на 1. Повторіть ще раз, щоб бровка була трошки товщою. Тепер ниточку можна закріпити з зворотнього боку.
І симетрично вишиваємо друге око. Ось. Готово. І тепер вже можна встановити очі. Чому я саме рекомендую вишити перед тим, як вставити оченята? Тому що заглушка у нас йде трошки більше за діаметр ока, і важкувато буде підлізти, саме щоб вишити вії прямо впритик до ока. А таким чином ми вже вишили, і так трошки буде акуратніше і рівніше. Також на нижньому рівні очей можна одразу вишити носик. По величині він десь, ну, дивіться, як у вас, три петлі в мене десь. Ось, на 3 петлі розмір. Просто робимо декілька стіпків. Ниточку закріплюємо, відрізаємо. І можна продовжувати в'язати голову. 24, 25, 26 і 27 рядок ми рівномірно убавляти будемо по 8 убавлень у рядку. І в'яжуться вони за наступною схемою. На цьому моменті можна вже наповнити голову, але наповнюйте так, щоб в центрі ось тут залишилась пустота, в яку ми потім будемо вставляти шию. І продовжуємо. 28 рядок, в'яжемо стовпчик убавка і повторюємо також 8 раз. 29 рядок в'яжемо 6 стовпчиків. Убавка. Шість стовпчиків, убавка. Тепер 30 рядок ми будемо в'язати за задню стінку петель. В'яжемо 14 стовпчиків без накиду.
Далі з 31 по 40 рядок ми в'яжемо просто 14 стовпчиків по колу. Але перед цим потрібно добре набити ось частину, де в нас ротик, і потилицю. Але не забувайте, щоб у центрі у нас залишився отвір, в який буде вставлятися шия. Так, будьте уважні, що цю ділянку ми не набиваємо, бо вона буде заправлятися всередину голови. І останній рядок, 41, ми просто робимо 7 убавлень. Закінчуємо сполучним стовпчиком. Хвостик відрізайте трошки довшим, щоб було чим стягнути цей кінцевий отвір. Робимо додатково декілька закріплювальних стіпків і ниточку можна відрізати. І тепер цю частину потрібно заправити в голову. Для цього можна використати іншу нитку, іголками так протягти наскрізь і протягнути. Я трошки зроблю це за кадром, бо незручно. На допомогу також може прийти ручка чи олівець. І тепер можете приміряти, так поступово накручуючи голову на шию, щоб буквально видимих залишилось там 2 рядки потрібно. Вуха починаємо з кільця амігурумі, в яке в'яжемо 4 стовпчика без накиду. Затягуємо кілечко, робимо повітряну петельку для підйому, розвертаємо в'язання і далі в'яжемо 1 стовпчик без накиду, 2 прибавки, і ще 1 стовпчик без накиду. Закінчуємо сполучним стовпчиком і залиште трошки довший хвостик, щоб було чим вухо пришити. За аналогією робимо і друге вушко так само. І пришиваємо їх, відступаючи від очей 1, 2, 3, 4, 5, 6 стовпчиків з одного боку і 1, 2, 3, 4, 5, 6 з іншого. Центр вуха розміщуйте по центру ока. І таким чином у нас ось виходить, що ми пришиваємо вухо на ширину 1, 2, 3, 4 на 5 рядків. І тепер можна переходити до зачіски. Я вам запропоную ось такий варіант в'язаний, а ви можете оформлювати на свій смак, бо варіантів оформлення і з чого робити, і як робити цю зачіску є безліч. Тому робіть, як вам більше подобається.